Торф'яники, які вже тиждень горять під британським Манчестером, підпалили навмисне. Такий висновок місцевих рятувальників. Слідчі затримали одного підозрюваного. Нині до гасіння пожежі залучили понад сотню вогнеборців і британську армію. Але заважає спека. Полум'я швидко шириться сухою травою. Угору на кілька метрів здіймається густий дим. Містянам радять залишатися вдома і не прочиняти вікна.